Керамісти зі Слов'янська допоможуть важкопораненим буковинським бійцям. Аби довести, що мистецтво врятує Україну, вони привезли до Чернівців свої вироби, а гроші з продажу віддадуть на лікування захисників. 10 авторів привезли у Чернівці свої творчі роботи, аби поділитися досвідом та познайомити буковинців із традиціями гончарства Східної України. Виставку-продаж організували в галереї «Світ Арт». Вони приїхали до нас, щоб показати, що вони живі, що вони є і що вони працюють. І ми тому дуже раді, дуже їм завдячуємо цьому. І з щирим серцем прийняли їх, і дуже раді, що вони у нас є. Художники подарували місту більше сотні робіт – від керамічних іграшок посуду прикрас до оригінальної пічки тандиру, в якій можна коптити, випікати, смажити, варити будь-які страви. Усі роботи слов'янських керамістів продаватимуть на благодійному аукціоні, а зібрані гроші передаватимуть важкопораненим бійцям АТО – Олександру Котову та Олексію Гринькову. Вони нам дали повну свободу, щоб ми вибрали кому, хто потребує допомоги. Знаєте, ми зразу вирішили, це так символічно. Лічно і так потрібно, і як на мене, це дуже правильно. Ми, звичайно, звернулись до штабу АТО, і в штабі нам дали два прізвища хлопців, які лежать, які дуже мають серйозні поранення. Керівник цього грантового проекту Олександр розповідає, з 3000 майстрів, котрі створювали керамічні роботи в Слов'янську, залишилися одиниці. Сепаратисти під'їжджали, ополченці, і из-за нежелания предпринимателя платить деньги, они просто из ноны расстреливали полностью все производство. Тому такі проекти дають життя як керамічному мистецтву, так і захисникам України. Продаватимуть роботи один день – 27 січня з 15 години. Юлія Задорожняк, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь.